Під час святкування Дня працівника оборонно-промислового комплексу 13 квітня президенту України Володимиру Зеленському була представлена українська альтернатива російському «Ланцету», яка може вражати як статичні, так і рухомі цілі на великій відстані і містить 3 кілограми вибухового матеріалу. У цей день Зеленському була продемонстрована нова модель баражуючого боєприпасу, призначеного для ударів по об'єктах на відстані понад 100 кілометрів у глибину від лінії фронту. Назву безпілотника тримається в секреті, та уже зараз цей безпілотний літальний апарат активно використовується на передовій для боротьби з окупантами. Наприклад, він вже зумів нанести удар по російському зенітному ракетному комплексу. Цей безпілотник оснащений електричним двигуном і запускається з катапульти. Його фюзеляж у формі «Х» забезпечує високу маневреність і можливість поразки різних типів цілей, включаючи статичні та рухомі, по різних траєкторіях. Він може атакувати цілі під різними кутами. На борту безпілотника може бути встановлена бойова частина масою до 3 кг. Максимальна швидкість безпілотника не перевищує 180 км за годину, тому його основними цілями можуть бути об'єкти, що рухаються повільніше за 130 км за годину, такі як російські «Орлани», «10», «Зала» і «Ланцети», а також гелікоптери, які можуть перебувати у стаціонарному положенні або рухатися прямо на зустрічній траєкторії. Разом з баражуючим боєприпасом працює дрон-ретранслятор, який забезпечує пошук цілі, відстеження її та контроль результатів удару. Завдяки ретранслятору баражуючий боєприпас може працювати на великій відстані та забезпечувати надійний зв'язок. Усі безпілотники комплексу оснащені високонадійними модулями шифрованого зв'язку за стандартом AES-256, що дозволяє їм працювати в умовах активного придушення системами радіоелектронної боротьби. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!